22 липня 1902 року, рівно 120 літ тому, помер Остап Терлецький, український правник, громадський та політичний діяч, публіцист. Ім'я Остапа Терлецького сьогодні знане хіба що тим, хто знається на історії політичних рухів та партій у Галичині наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Звісно, воно траплялося мені в курсі історії України, але свідомо я на нього звернув увагу зовсім нещодавно, відчитуючи Франків «Боа Констріктор». В тому ж таки томі зібрання творів я побачив невеличке оповідання, властиво фельєтон за назвою «Син Остапа». Читання того фельєтону справило дивне враження. Було зрозуміло, що це приклад так званого подвійного письма, і що буфонада неймовірних подій у ньому насправді є системою образів та символів, добре зрозумілої принаймні частині тодішніх читачів і геть не зрозуміла читачам сьогоднішнім, 120 літ по тому. Половину ключа до розуміння тої системи дає сам Франко у меморіальній розправі «Доктор Остап Терлецький. Спомини і матеріали», надруковані у літературно-науковому віснику того ж таки 1902 року. Читаючи цю працю, признаюся, можна неодноразово знудитися. Але, якщо перебороти це відчуття, можна побачити чимало цікавських деталів про життя не лише Терлецького, але й самого Франка. Та найважливіше, мушу зізнатися, вперше замислився над духово-організаційним портретом, чи, як говорить Франко, фізіономією галицького інтелектуала, такі ріжні проекції якого являють Терлецький і Франко. Але другу частину того ключа читачеві потрібно віднаходити самостійно, беручися принаймні до загальноосвітньої лектури з такої ж нещодавньої історії України. Гарантую, що ознайомлення із споминами Франка про Терлецького відкриє кілька нових перспектив і на події політичної історії України та її зносини з сусідами вже у 21 столітті. І тому сьогодні у циклі «Причинки до аналізи української постідентичності» я пропоную познайомитися з двома цілковито протилежними за характером творами Івана Франка, присвяченими тим не менш одній тій самій особистості – Остапові Терлецькому.